Панове, інформація для власників автомобілів, які зареєструвалися на сайті в якості техпідтримки. Інформацію про те, де ви можете отримати супроводжувальну атрибутику і де можна очікувати колону велосипедистів, ви можете отримати за телефоном, увага, 095-004-5321 і за номером телефону 063-24-94-21. Ще раз повторюю, автомобілям, водіям автомобілів, які зареєструвалися на сайті, які хочуть надавати технічну підтримку сьогоднішнім змаганням, інформацію про те, де ви можете отримати супроводжувальну атрибутику і де ви можете очікувати колону велосипедистів, ви можете отримати за телефонами. 090...